Рада безпеки ООН погодила резолюцію щодо Сирії. Найближчої доби документ подадуть на голосування. За ним офіційний Дамаск має передати всю хімічну зброю під міжнародний контроль. Чи всіх влаштовують домовленості і які шанси в Україні долучитися до ухвалення доленосних рішень, дізналась Анна Біднова. Голосувати щодо найскандальнішого документа року почнуть о 3-й ночі за Києвом. Поки з резолюції прибирають неточності. Росія таки домоглася, щоб у разі нових хімічних атак санкції призначав той такий Радбез. Та це, поточнили американці, не означає, що бомбування Сирії більше не загрожує. Резолюцію укладено на основі домовленостей Сергія Лаврова і Джона Керрі. Фахівці ось-ось представлять детальний план знищення хімічної зброї. За використання такої зброї документ передбачає санкції, тобто забезпечує те, чого так довго домагався Барак Обама. Робота Ради безпеки була б ефективнішою, якби не її застаріла структура. Реформувати чільний орган Об'єднаних Націй закликав президент Хорватії, фактично підтримавши пропозицію Віктора Януковича. Одне місце непостійного члена Радбезу має бути зарезервовано за країною Східної Європи. Це якнайкраще відповідатиме сучасним реаліям. Про Україну в стінах ООН говорили й в економічному контексті. Лідер Литви, що наразі головою в Євросоюзі, закликала засудити дії Росії щодо країн Східного партнерства. Важко робити вибір, коли замість підтримки і добрих порад країна чує погрози, що їй підвищать ціну на газ, заборонять експорт. Утім, зізналась Даля Грибаускайте, і членство в ЄС від торгових воєн не убезпечує. Приміром, нещодавно Москва заборонила ввозити литовське молоко. Анна Біднова, інформаційна програма «Событие».